13 тисяч гектарів ріллі позату рік, 11 тисяч минулого року, 9,5 тисяч гектарів цього року. Це тенденція скорочення площ під гречкою. Нині ціни на цю культуру залишаються високими, навіть попри те, що дефіциту крупи на ринку немає. І все-таки у сільгоспвиробників гречка не у фаворі. Головна причина – її низька продуктивність. Середня урожайність за багато років не перевищує 1 тонни з гектара. Тому краще, наприклад, посіяти кукурудзу, яка дасть 8 тонн, 6 тонн, або сою, яка може дати не менше 2,5 тонн за фіксованими цінами, досить високими, ніж гречку, яка дасть з натяжкою аж тонну. За прогнозами, цей рік має бути не менш посушливий, аніж минулий. Це одна із причин, чому аграрії віддають перевагу соняшнику. Замість 34 тисяч гектарів під посів відвели майже 90. Це єдина культура, наприклад, яка в минулому році при умові тотальної посухи, так скажемо, втримала урожайність. Якщо, наприклад, практично всі культури, як кукурудза, як ріпак, як соя, зменшили практично в половину зменшили рівень урожайності, то соняшник як давав нам приблизно 25-26 центнерів з гектара в минулому році, в позаминулому році, і плануємо, що в цьому році теж. Це культура, яка витримує посуху. На сьогодні аграрії посіяли ярі культури на площі майже 500 000 гектарів ранніх зернових, а це пшениця, ячмінь, овес і горох, відсотків на 10 більше, ніж торік. Усього під ярину заплановано відвести до 800 тисяч гектарів. Збільшили це цьогорічні площі і під цукровими буряками. Всього його посіяно на сьогоднішній день 36 тисяч гектарів. Це, можна сказати, на 9 тисяч гектарів більше, ніж було в минулому році. В основному сіють цукровий буряк ті райони, які входять в сировинну зону цукрових заводів. У нас в цьому році, як і в минулому, буде працювати в поточному році 5 цукрових заводів, які забезпечують себе сировиною. До слова, цьогоріч через посуху аграрії краї ігнорують і таку культуру, як ріпак, адже він погано витримує високі температури. А всі агротехнічні заходи, як і минулого року, спрямовані на збереження вологи в ґрунті. Анна Михайловська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.